Це навчальна лабораторія коледжу харчових технологій та торгівлі. Дівчата розписують медово-імбирні пряники. Студентка коледжу Мар'яна Демчук каже, розписала майже сотню штук. Тут немає такої особливої, такого, ніби як, що іменно малювати. Тут же ти просто віддаєшся своїй фантазії, що ти хочеш, то і малюєш. Тобто тут же це, як сказати, особистий витвір мистецтва. Настя Мізолик розповідає, для виготовлення пряників використовують тільки натуральні продукти. Для розмалювання імбирно-медових пряників ми використовуємо таку заливку, як називається айсінг. Це використання білка та цукрової пудри. Директор коледжу Людмила Крукевич розповідає, благодійну передноворічну акцію разом з волонтерами логістичного центру допомоги бійцям АТО проводять четвертий рік. Сьогоднішня акція полягає у випіканні і передачі у зону бойових дій імбірно-медових пряників. Дані пряники випікали студенти технологічного відділення. Ми випекли 600 пряників, які будуть розпаковані відповідно у ящики. І 12 ящичків таких пряників ми відправимо сьогодні за допомогою логістичного центру. Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО забезпечили студентів коледжу продуктами, необхідними для виготовлення солодкої випічки. Там пішло 25 кілограм муки, 10 кілограм цукру, 50 яєць, 6 літрів меду, ну і багато любові і праці діток. Ми її будемо відправляти по першій лінії фронту також, діткам загиблих. Ми постараємося також вручити ті пряники, передати їм з якимись невеличкими подаруночками. І також дітям бійців АТО. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.